Цими днями у замку Сент-Міклош з'явився новий арт-об'єкт – ось таке серце. Символ кохання увіковічнив почуття найвідоміших володарів фортеці – Ілони Зрінні та Імри Текілі. Чи Надіївський замок і справді – одне з найромантичніших місць на Закарпатті? Щороку шлюб тут беруть десятки пар. Тепер приводів обрати фортецю кохання для шлюбної церемонії з'явилося більше. Орендар замку Сент-Міклош Йосип Бартош каже, що особливо чекали на цей арт-об'єкт. Стіни замку потрохи відбудовуються, дах відбудовується, історія відбудовується, але сама суть, вона була ще скрита. Багато людей, котрі приходять до нас, вони відчувають, щось у цьому замку є таке, чого немає ніде. І тільки в спальні княгині Ілони Зрінні вони починають розуміти, це є любов. І ось символ цієї любові на кінець у такому видимому арт-об'єкті з'явився у парку нашого замку. Металічне серце з короною над ним розмістили в замковому парку. Доступ до нього відкритий. І це вже одна з найулюбленіших фотозон відвідувачів, каже пан Йосип. А хтось же навіть встиг біля нього побратися. Я мушу сказати, що вже у нас було весілля, котре використалося серце. Встановили арт-об'єкт в рамках реалізації проєкту збереження замку Сент-Міклош та Середнянського замку програми підтримки ініціатив місцевих карпатських громад, яка реалізується Асоціацією Єврорегіон Карпати Україна. У нас є ідея, що кожен замок Закарпаття має мати якусь свою або легенду, або якусь таку візуалізацію, ідентифікацію, скажімо так. Тобто, і відповідно тема кохання у Сент-Міклоші, вона і так уже присутня, тому що там є флористичний цей фестиваль, який так і називається «Кохання в Сент-Міклоші». І загалом ця от історія з Ілоною Зрінні. До речі, ескізів проєкту було кілька, але той самий, який реалізували, належить авторству подружжя Бартошів. Ми малювали різні ескізи, навіть дизайнера просили намалювати, але зрештою в самому кінці все одно намалювала дружина пана Йосипа, ну, разом із ним, і ми реалізували те, що вони намалювали, скажімо так. Варто сподіватися, що цей арт-об'єкт стане таким самим символом замку Сент-Міклош, як фестиваль середньовічної культури «Срібний Татош», який проводять тут щороку наприкінці травня.